вітання! В ефірі телеканалу М-Студіо програма «Громадський контроль». Сьогодні говоримо про найбільш болючу, проблемну і найбільш довготривалу реформу країни – це реформу децентралізації влади. Про реалії її протікання сьогодні розкаже нам виконавчий директор і консультант з юридичних питань Офісу реформ Закарпатського регіонального відділення Асоціації міст України Олег Лукша. Мої вітання! На якому етапі реалізація децентралізаційної реформи зараз в Україні? Станом на сьогодні, на листопад місяць, в Україні йде до завершення, власне, децентралізаційна реформа, і цей процес буде тривати ще близько року. І от анонсована ще в 2014 році децентралізаційна реформа, зміна територіальної організації влади, вона фактично підходить до завершення свого, але основні моменти цієї реформи ще не реалізовані. Мається на увазі зміни до Конституції, мається на увазі зміна територіальної організації влади в розподілі між державною владою і владою місцевого самоврядування. Але ми говоримо про те, що варто завершити хоча б реформу місцевого самоврядування і територіальної організації влади. Тому зараз на вибори, от якщо підуть, і вони підуть більше 60 об'єднаних територіальних громад 22 грудня цього року, і кілька громад ще 29 грудня цього року, то загальна кількість об'єднаних територіальних громад на Україні сягне понад 1000. 1038, здається, громад, і це вже близько, на мій погляд, близько 90% з тої кількості, яка десь була запланована. Тобто орієнтовно можна було оцінити, скільки ж громад може утворитися в Україні. І нова мапа України – це мережа об'єднаних територіальних громад. Вона мала складатися близько 1300-1400 об'єднаних територіальних громад. Ну і зараз мова йде про наступний етап. Власне, по межах об'єднаних територіальних громад сформувати новий районний поділ України, який увійде і в Конституцію. Це близько 100 районів, і зараз підготовлений вже закон про засади адміністративно-територіального устрою України, в якому обов'язково мали би бути і збереження, власне, регіонального поділу, це наші області, і, відповідно, районний поділ, який буде значно зменшений. Тобто мова йде про всього-навсього близько 100 районів і близько 3-4 районів, як так вважають у Києві, це буде припадати на Закарпаття. Але до районів справа не доходить, поки нема, власне, затверджених меж об'єднаних територіальних громад. І саме тому зростає ціна перспективних планів, оскільки за перспективними планами можна вже говорити і про райони. Закон передбачає, що перспективні плани розробляються обласними державними адміністраціями, затверджуються обласними радами, а потім ще погоджуються, схвалюються Кабінетом міністрів окремим розпорядженням. Саме на такому етапі перебуває зараз і Закарпаття. У якому стані проблема з перспективними планами зараз? Так сталося, що в Закарпатті тривалий час, близько 4 років, перспективний план не міг бути ніяк затверджений. Ну і не міг бути затверджений через позицію керівництва обласної державної адміністрації, і ми всі це знаємо. Навіть подавався до суду сам закон про добровільне об'єднання територіальних громад, але, звісно, безперспективно. І мова зараз йде про те, що нарешті перспективний план 30 вересня цього року затверджений обласною радою з подання обласної державної адміністрації, з приходом нового керівництва, з приходом голови ОДА Бондаренко Ігоря Саміловича, все зрушилось з місця. Зрушився з місця не тільки перспективний план, власне, але і зрушилося з місця надання позитивних висновків об'єднаним територіальним громадам. І ці процеси відбувалися фактично паралельно. Звісно, найкращий варіант, коли всі громади, які об'єднуються, вони присутні у перспективному плані.
Але насправді у законі про добровільне об'єднання територіальних громад в нормативних документах немає прямої вимоги, щоб об'єднані територіальні громади об'єднувалися саме по перспективному плані, оскільки працює принцип добровільності. І ось на завершальному етапі децентралізаційної реформи, напевно, принцип добровільності все-таки буде скасований. Скасований чому? Скасований тому, що частина громад, територіальних громад необ'єднаних, вони так і не пішли на вибори, так і не прийняли рішення про створення об'єднаної територіальної громади. І їх, я говорив про це, є, зараз залишається близько 10-15% від усіх інших. В Закарпатті цей відсоток набагато більший. Тобто у нас якраз ситуація навпаки, у нас відбулася затримка з децентралізаційної реформи. Вона затримка ця приблизно ми відстаємо від інших регіонів десь на 3 роки. І це дуже погано. Ми займали останні 3 роки останні позиції в усіх рейтингах по власне динаміці просування децентралізаційної реформи. І це, звичайно, для регіону, який є найближчий до Європейського Союзу, територіально, географічно, це аж ніяк не личить, і це нас всіх непокоїло, громадянське суспільство, місцеве самоврядування. Яка ситуація з об'єднанням громад у Закарпатті наразі? Ми зараз є в ролі доганяючого регіону. І от цей і багато чого є сумбурного, і це величезне навантаження і на офіси реформ, які працюють тут в області, тому що потрібно одночасно консультувати дуже багато об'єднаних територіальних громад. Але є і позитив. На вибори 22 грудня від Закарпаття йде найбільше об'єднаних територіальних громад – 9. І одна із громад поповнилася приєднаною громадою, це Полянська об'єднана територіальна громада, приєднала до себе або дала згоду на добровільне приєднання Солочинської територіальної громади. І це, ці всі процеси вже відбулися, рішення вже відбулися. І, власне, от для сільських громад якраз будуть довибори у Солочинській територіальній громаді, яка буде дообирати депутатів до Полянської сільської ради. Таким чином у нас насправді трансформуються 10 або виникли 9 об'єднаних територіальних громад, вони йдуть на перші вибори, і ще одна трансформується, приєднавши Солочинську територіальну громаду. Прем'єр-міністр України Дмитро Разумков зауважив, що децентралізаційна реформа завершиться обов'язково виборами у 2020 році. Як іде підготовка до виборів? От що стосується підготовки до виборів, до цих місцевих виборів 2020 року, то, звичайно, що тут треба навести лад, в першу чергу, із перспективними планами в областях. І я вже говорив про те, що якщо об'єднана територіальна громада не створена, то вона вже, принцип добровільності буде скасований, так принаймні говорить влада, і вже ті, хто не об'єднались, будуть йти на вибори в ті центральні або в ті центри, конкурентоспроможні центри громад, які визначені у перспективному плані. Саме тому от ціна перспективного плану надзвичайно зростає. І от навіть є величезна мотивація, щоб ті об'єднані територіальні громади, які створилися, або які йдуть на вибори саме тепер, у грудні, щоб вони перебували у перспективному плані. На Закарпатті ж склалася така ситуація, що у перспективному плані, поданому на схвалення Кабінетом міністрів, було 60 об'єднаних територіальних громад. На погодження ж в область Кабінет міністрів повернув 52, тільки 52 об'єднані територіальні громади. Тому 8 територіальних громад, вони ясно, що з тривогою сприйняли таку звістку, яка і зовсім недавно було засідання міжвідомчої робочої групи при обласній державній адміністрації, до якої входжу і я, як представник Закарпатського регіонального відділення Асоціації міст України, і там було прийнято рішення направити листа
або просити голову Закарпатської ОДА направити листа у Кабінет міністрів з тим, щоб всі 60 громад були визнані спроможними і перейшли на прямі міжбюджетні відносини з державним бюджетом, бо саме так передбачає таку позицію перспективний план, то перехід на прямі міжбюджетні відносини з державним бюджетом, і всі переваги таким чином можуть бути реалізовані для об'єднаних територіальних громад. Оце дуже важливий компонент. Саме зараз, тому дивна ситуація є, частина з цих громад, цих наших 9 громад, які йдуть на вибори, вони не перебувають зараз у перспективному плані. І я не хотів би навіть їх називати, тому що вони зараз думають над тим, а як же так, права рука не знає, що робить ліва. І, тобто, і вже тепер питання до урядових структур, як їм важко було перевірити, чи йдуть, чи не йдуть на перші вибори об'єднані територіальні громади із Закарпаття. І тому виникає виникає велике запитання до такої позиції уряду, яка для Закарпаття, яке в ролі доганяючого регіону, все-таки фактично не визнає, або їхні експерти подивилися на мапу України, на мапу Закарпаття, і їм здається, що 8 об'єднаних територіальних громад, які вже утворені, які отримали позитивний висновок Закарпатської обласної державної адміністрації, або які йдуть на вибори, на перші вибори, що їх не має бути в перспективному плані. Ну це нонсенс, як на нас. І ми відповідне звернення так само направили і до Кабінету міністрів. Нема ще реакції, тому що це буквально цими днями відбувається. І от так, як мені відомо, то мають намір зібратися ті 8 об'єднаних територіальних громад і обговорити цю ситуацію, яка склалася, і, напевно, навіть своє звернення зробити до Кабінету міністрів, тому що Закарпаття дуже вирізняється від іншої частини України. Чим? Тим, що в нас дуже великі села і селища, і маленькі міста. І тому дуже багато конкурентних центрів громад і практично неспроможних громад на Закарпатті немає. В сенсі системної спроможності, коли мова йде про демографічну спроможність, територіальну, бюджетну, економіка місцева і всі інші характеристики такої системної спроможності, вони для Закарпаття притаманні найбільше. Тобто у нас ніколи не було проблем із спроможністю громад. Ну, як, наприклад, такий критерій, як громада не мала б мати населення менше 5 тисяч. Ну, на Закарпатті дуже великі села і селища, і навіть якщо сільські громади, сільська об'єднана територіальна громада створюється, то там апріорі є не менше 7-8 тисяч. Територія десь близько 100 квадратних кілометрів, і за цим критерієм наші громади є спроможними в цій системній спроможності. Бюджетна спроможність. Якщо бюджетної спроможності нема, то і відповідні критерії не досягаються Мінрегіону, то відповідно і не надається позитивний висновок голови Закарпатської ОДА. Тому от дивним чином незрозуміла позиція, от така вона проміжкова позиція Кабінету міністрів, і є зараз намагання і обласної державної адміністрації, і міжвідомчої робочої групи, і власне тих 8 громад, які не попали в цей перелік, який начебто збирається затвердити або не затвердити Кабінет міністрів, ми б хотіли зрушити цю позицію в сторону того, щоб Кабінет міністрів визнав усі 60 об'єднаних територіальних громад, які перебувають у перспективному плані, спроможними. А це означає, що всі вони можуть піти на вибори у 2020 році. А ці вибори у 2020 році будуть відбуватися теж за принципом. А ці вибори у 2020 році будуть відбуватися теж за принципом добровільності чи вже ні? Для тих громад, які раніше утворені, вони утворені у 2015, 16, 17 роках, немає жодних проблем, оскільки вони давно визнані спроможними, і вони просто підуть на чергові вибори.
І хіба що будуть якісь процеси приєднання, де приєднання можна здійснювати, і, ну, і там є певні трансформації, і вже будуть певні довибори фактично у перспективі, за перспективними планами. Частина є і таких. Але насправді от, більша частина, які ще не утворилися, вони підуть вперше на вибори, але вже не за принципом добровільності. Ну, принаймні, так зауважує уряд. Якщо мова йде про місцеві вибори, то ясно, що це кошти державного бюджету, на це завжди передбачені кошти. І це ніколи вибори не відбуваються за рахунок, власне, тих самих громад. Це, ну, такою є державна політика в сфері, власне, виборів. Тому що як і парламентські вибори, так і місцеві вибори, так і президентські вибори, вони здійснюються за рахунок державного бюджету. Що далі після виборів? Ну, після виборів продовжиться життя. Але мова йде про те, що ті об'єднані територіальні громади, які вже працюють багато років, вони фактично живуть в іншому вимірі. У них інші проблеми. Вони, чесно кажучи, вже перейшли не тільки на прямі міжбюджетні відносини з державою, але і відповідальні за свої рішення. І з більшою мірою відповідальності вони відносяться до своїх рішень, до взаємодії з територіальною громадою, з громадянським суспільством, із бізнесом, із тим, які податки збираються на їхній території і так далі. Тобто вони вже набагато більше переживають за свої громади, за їхню якість і рівень життя. Тому що головна мета реформи – це не просто створити нову мапу України чи просто створити об'єднані територіальні громади, а головна мета цієї децентралізаційної реформи – це як підвищити якість і рівень життя в громадах. Що, власне, і відбувається. І якщо б ми поїхали в будь-яку об'єднану територіальну громаду, в будь-якій області України і запитали, чи змінились якість і рівень життя людей – то я впевнений, що 100% людей відповіли би так, ми відчули ці позитивні зміни. І це, як на мене, це найголовніша з усіх реформ, яка була за останні, власне, 20-28 років. Зараз якраз і новий уряд, новий парламент, новий президент, вони думають над тим, чи ті всі напрацювання, які відбулися до того, тобто напрацювання методологічні стосовно реформ, напрацювання законів стосовно реформ, тому що це найбільш комплексна реформа, яка зачіпає всі сторони життя, включаючи освіту, охорони здоров'я, соціальний захист, комунальну сферу, енергетику. І всі просторове планування, всі абсолютно екології, всі ж сторони життя, бо життя ж відбувається насправді в громадах, воно не тільки в Києві, десь там на Печерських пагорбах, так? А воно відбувається всюди. І оце це життя в громадах, воно регулюється якраз найбільше місцевим самоврядуванням і тим законодавством, яке супроводжує цю місцеву владу, владу місцевого самоврядування. Але найголовнішим результатом цієї реформи є те, що ми нарешті повністю виконуємо вимоги Європейської хартії місцевого самоврядування, де от ще одним етапом реформ буде скасування місцевих державних адміністрацій, призначення префектів, але все це буде потребувати змін до Конституції. Так от якраз зміни до Конституції, які будуть необхідні, вони будуть або закріплювати уже статус громад, бо на сьогоднішній день об'єднана територіальна громада – це не є адміністративно-територіальна одиниця. І мусить бути закріплений і новий статус, і перелік районів, і мусить бути закріплений той статус регіонів, як адміністративно-територіальних утворень. І зараз дискусійним є питання, чи буде об'єднана територіальна громада адміністративною і територіальною одиницею, чи ми залишимо село, селище, місто, як власне, просто адміністративно-територіальні одиниці такого базового рівня, а об'єднана територіальна громада залишиться в нинішньому статусі, об'єднана територіальна громада.
багато дискусій точиться з цього приводу. І насправді схиляються більше до того, щоб була сільська, селищна або міська об'єднана територіальна громада в ролі адміністративно-територіальної одиниці базового рівня. Це дуже суттєвий був би крок взагалі в конституційному процесі і не тільки. І другий вагомий крок – це, власне, скасування місцевих державних адміністрацій, які породжували і породжують двовладдя. І мало би бути впровадження на регіональному рівні виконкомів, обласних рад, як тих, хто здійснюють виконавчу владу в регіонах. І далі здійснюють державну регіональну політику. Тому що на сьогоднішній день закон про засади державної регіональної політики в Україні, він визначає, що цю регіональну політику здійснюють обласні державні адміністрації. Тобто, якщо ми в повному обсязі виконаємо всі завдання цієї концепції децентралізаційної реформи, яка була опублікована ще в 2014 році, то ми зробимо надзвичайно потужний крок до країни європейського типу, де працює в повному обсязі Європейська хартія місцевого самоврядування. Також дискусійним є питання відносно назви району. Повіт чи район. І теж не визначено остаточно назва. І дуже дискусійним є питання, чи потрібно на рівні району або повіту, чи потрібні органи місцевого самоврядування взагалі. Оскільки на рівні повіту або району є такі думки, є такі навіть законопроекти, які там залишать префектів. Тобто на область 4-5 префектів і, відповідно, голова обласної державної адміністрації, який визначає певні координати, певні траєкторії регіонального розвитку, слідкує за законністю, але разом з тим працює з префектами, і вони є головними визначниками того, або арбітрами стосовно того, чи відбувається, чи не відбувається порушення законів в рішеннях органів місцевого самоврядування базового рівня. І завданнями префектів, як інституту влади, мало би бути, по певним законопроектам, мало би бути визначення того контролю, визначення контролюючих функцій над, власне, органами місцевого самоврядування, чого на сьогоднішній день просто не існує. Користуючись нагодою, зверніться до закарпатців. Хотів би передати закарпатцям, що офіси реформ, які є у нас, вони завжди відкриті для консультацій. І Закарпатське регіональне відділення Асоціації міст України, і інші асоціації органів місцевого самоврядування, вони завжди були прихильниками оцієї головної реформи в історії нашої країни, яка нарешті зробить нашу країну європейського типу країною з дуже потужним місцевим самоврядуванням, яке має і відповідні ресурсну базу, і законодавчу базу для виконання своїх повноважень, і набуде ще одної дуже важливої якості – це відповідальності перед своїми виборцями за здійснення оцієї місцевої політики. І зміниться, я впевнений, що зміниться відношення наших громадян до влади як такої, тому що рівень довіри зараз до будь-якої влади в Україні дуже низький. І це не зовсім добре для будь-якої держави, будь-якої країни. І ми віримо в те, що саме ця реформа дозволить це зробити. І в переддень, десь, можливо, кілька тижнів залишається до Дня місцевого самоврядування, я б скористався такою можливістю передати всім побажання здоров'я, добра, сімейного благополуччя і всього найкращого, оскільки ми живемо в громадах. І хотіли би жити вже в об'єднаних територіальних громадах. Щоб ці процеси, болісні насправді процеси, непрості процеси, тому що потрібно змінити своє відношення до влади, потрібно перебороти в собі той стереотипи, боязнь нового. Насправді ця реформа визнана, яка зараз відбувається в Україні, однією з кращих реформ місцевого самоврядування в усій Європі. Це визнають європейські експерти, тому що вона добре продумана. І якби ми йшли від самого початку до самого кінця так, як задумали,
нічого не деформували в цій реформі, то я думаю, що ми б буквально за 5-10 років країна змінилась би до невпізнаності. Що ж, Олег Васильович, дякуємо вам за змістовну розмову, а вам, телеглядачі, що були з нами. Ви дивилися програму «Громадський контроль», попереду ще багато цікавого.